Перший дует другого сезону шоу «Україна має талант». Балалаєчник Антон Каргатов і акордеоніст Олександр Тулінов. Спасибо всем огромное, зрителям, телезрителям, судьям, огромное спасибо. Мы так получили огромный позитив играющих. А мы? Я просто вражена, вам вдалося за такий короткий проміжок часу не лише стати справжнім дуетом. Мені так здається, що ви навіть зовні стали схожі. Чи тільки мені здається? Ну да, ми відкрили одну тайну, ми жили вместе в одній кімнаті. А ми про це більше нікому не скажемо. Спасибо большое всем, кто меня поддерживает. Спасибо моей маме. Спасибо, которая меня постоянно все это время учила меня. Спасибо моим преподавателям.
Дерев'янко Ігор Євгенійович, це ми перший преподаватель в музикальній школі. Антон, вони всі зараз пишаються тобою. Давайте підтримаємо цей дует. Ви вже придумали, як буде називатися ваш дует? Ви знаєте, ми ще в творчому пошуку. Ми ще думаємо над дзвоненням. Є задумки, але ми ще прорабатуємо їх. Ага, тоді, можливо, у нашого журі є якісь ідеї щодо назви цього просто неймовірного дуету. Слава? Сладка парочка. Ну, не факт, що к ним ще хтось не приб'ється з їх енергії. Ребят, я чудом усидела на месте, слушая ваше исполнение. Потрясающе. Я, учитывая мой темперамент и энергию, просто титанические, это к слову, к вашим музыкальным композициям, которые звучали, пришлось приложить усилия. И знаете, все это, наверное, потому что помимо идеального, прекрасного звучания ваших инструментов, к этому всему добавилась еще та самая удивительная энергия, которой вы обладаете. Я думаю, что она... Ваша енергія дотягнеться і до зрителей. До нас точно. Нас накрило. Спасибо большое. Дякую, Слава. Ігорю, у тебе є ідея щодо назви дуету? Мій варіант назви – Бобо. Божевільні бусяки. О, ну да. Дивіться, просто ваша музика, ну, на мій погляд, абсолютно неперевершена. І коли я слухав вас, у мене спливали такі асоціації. Ну, якби ви зіграли саундтрек до фільму «Титанік», то він би зібрав більше грошей. Друга думка приходить до мене, що Антоне, мені здається, що всі російські балалайчники повинні втопити свої інструменти в Волзі. Ну і нарешті, мені здалося, що якби великий танцюрист сучасності Влад Яма почув вас раніше, він би ніколи танцював бальні танці, а танцював би лише народні. Браво! Влад, ти стоячи аплодував. І ти бився за Антона до останнього, я пам'ятаю цю ніч, коли вибирали 50 найталановитіших. Чому бився зі Славою? Бився зі Славою. Ну, ці інтимні подробиці ми пускаємо. Влад, ти не розчарований у своєму фавориті? Я не то, що не розчарований, я просто щаслив. Я бачив ваші очі, навіть після номера, от... Создалось ощущение, как вы работали всю жизнь над чем-то, что сегодня увидела вся Украина. Вот оно счастье, наверное. Что касается танца, я не знаю, как со стороны было. Людям, наверное, видно было. Но мои ноги танцевали постоянно, поверьте. Усидеть тяжело было. А что касается названия, я бы назвал вас очень просто Crazy Boys. Скажи, не хлопцы. Да, мы согласны. Потому что есть только одно, чего вам не хватает в нашем шоу. Это миллион. Потому что вы достойны. Спасибо. Спасибо. Я не знаю, як у вас складеться доля у нашому шоу, але світле майбутнє, чомусь у мене таке враження, що у вас буде. Та, звісно, всю життя вчитися. Скільки пам'ятаю, всю життя вчився. Наконец-то доучився в цьому році. А чи буде майбутнє у Антона та Олександра у нашому шоу, залежить виключно від вас. Якщо цей дует вам припав до душі, обов'язково проголосуйте за них. Надішліть смс кодом 03 на короткий номер 7766, а підтримати своїх улюбленців ви зможете після виступу останнього фіналісту нашого сьогоднішнього шоу. Буде у вас на це рівно півгодини, я вам обіцяю. А це були Антон Каргатов і Олександр Тулінов.